Ти колись думав над тим, що станеться з людиною, якщо вона втратить пам'ять та не знайде дорогу додому? Забуде, хто вона і звідки походить. Сучасний світ без кордонів все більше викликає у людство амнезію. Цілі народи стають безликими, гублять власну історію та самих себе. Тільки земля, по якій ходили ноги твоїх пращурів, там, де батьківська хата, де твої корені, здатна розбудити свідомість, наповнити силою та відновити пам'ять. Місце, що зберігає пам'ять про всіх і все, змушує її кричати. Про минуле, про сьогодення, про майбутнє, про Болгар-Бесарабію, про Кринечну.